Що насправді означає слово «руах» у Біблії? Чи справді йдеться про невидимий дух? Чи, можливо, про щось, що можна було побачити, почути і навіть відчути фізично? Стародавні тексти описують явища, які рухаються в повітрі, створюють шум, світло і переносять людей з одного місця в інше. Сьогодні ми спробуємо подивитися на ці описи без звичних інтерпретацій. У цьому відео ми продовжуємо аналіз біблійних текстів методом дослідника Мауро Більїно. Цей підхід пропонує читати текст буквально, без алегорій і без богословських фільтрів. Наша мета – не критикувати віру. Наша мета – зрозуміти, що саме написано в тексті. Сьогодні ми зосередимося на одному ключовому слові – «руах». У більшості перекладів Біблії це слово передається як «дух», але давньоєврейське значення значно конкретніше. «Руах» означає вітер, дихання, рухоме повітря, буревій. І в ширшому сенсі те, що швидко рухається в повітрі. У мові того часу все, що літало, могло описуватися як вітер. Пізніше теологія надала цьому слову духовного значення. У книзі Єзекіїля описано події, які традиційно називають видіннями. Але єврейське слово «маре» означає не фантазію чи містику. Воно означає те, що бачать очима. На 30-му році 4-го місяця, 5-го дня, коли я був серед вигнанців над річкою Кевар, відкрилося небо, і я бачив видіння Елогім. Пророк точно пам'ятає дату і місце. Це не сон, це подія. І далі він описує буревій, що приходить з півночі, велику хмару, вогонь, що обертається, світіння в центрі. І я бачив, аж ось бурхливий вітер насувався з півночі, велика хмара та палахкотючий вогонь. Навколо неї було сяйво, а всередині нього ніби колір бурштину. Це виглядає не як абстрактний дух. Це виглядає як фізичне явище в повітрі. Руах має напрямок. Він рухається в просторі. Він створює світло і звук. Він піднімає людину, переносить її і опускає в іншому місці. Це опис руху. Конкретного, просторового, фізичного. І підняв мене дух, і привів мене до східної брами дому Господнього, що звернена на схід. І ось, біля входу в браму було 25 чоловік, і я бачив серед них Язанію, сина Азура, та Пелатію, сина Бенаї, князів народу. Пророк описує точні місця. Він бачить людей, він знає, де знаходиться. Це не внутрішній досвід, це переміщення в просторі. А потім дух підняв мене і переніс у видінні Духом Божим до Халдеї, до вигнанців, і відійшло від мене те видіння, яке я бачив. Подібну історію знаходимо у другій книзі царів. Пророк Ілля знає, що його заберуть. Його учні також знають. З'являється руах. Ілля піднімається в небо. Після цього учні шукають його. 3 дні. І сказали йому: «Ось є з твоїми слугами 50 сильних мужів, нехай би вони пішли та пошукали твого пана. Може, підхопив його дух Господній і кинув його на якійсь горі або в якійсь долині». Вони не шукають духовний досвід. Вони шукають людину. У всіх цих випадках руах рухається, має напрямок, переносить людей, взаємодіє з фізичним світом. Це не абстрактна сутність. Це щось, що діє в реальному просторі. Що саме описували автори? Чи це були природні явища? Чи технології, яких ми не розуміємо? Чи просто інший спосіб опису реальності? Текст не дає остаточної відповіді. Метод, який ми використовуємо, простий – читати текст буквально, без інтерпретацій, без додаткових значень. У наступному відео ми продовжимо аналіз і звернемося до однієї з найцікавіших історій Біблії – так званого «створення людини». Підписуйтесь, щоб не пропустити. До зустрічі!